Голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Пане Сергію, радий вас вітати в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Напередодні ви сказали, що наші війська з важкими боями, але потроху просуваються ближче до великих міст області. Яка ситуація станом на зараз? Чи додалося звільнених населених пунктів? Ну, поки що в нас так і залишається ситуація важкою такою ж, але... як кажуть військові, важкою, але контрольованою. Так, є, в принципі, певні там успіхи на Сватівсько-Кремінському напрямку, але поки що не будемо говорити про те, що там деокуповані ще певні якісь населені пункти. Можу тільки сказати дві речі, такі більш-менш хороші прояви, які... ну, для мене якраз є фактором таким позитивним. Перше, це те, що вже в великих містах Луганщини місцеві жителі чують, що фронт наближається. А це говорить про те, що лінія фронту зміщується якраз в бік деокупації. І другий момент. В нас є інформація, що от тих чоловіків, які ще залишились після багатьох хвиль призовів, мобілізації, якщо їх десь там ловлять, фіксують, намагаються забрати на передову, то зараз з'явилась знов таки можливість відкупитись, як то кажуть. Тобто за гроші їх відпускають. І це говорить вже про те, що настрої все ж таки панічно-депресивні в російсько-окупаційних військ, і вони готові трохи підзаробити, розуміючи, що все одно доведеться територію області залишати. Були повідомлення про те, що росіяни перекидають на Донбас частину військ, відведених із Херсонщини, і ракети з Білорусі. Чи відчувається посилення в окупантів на Луганщині? Чи може це якось зупинити просування нашої армії, можливо? Ну, в нас вже давно ми бачимо, що підвозять свіжомобілізованих, так званих от з тої хвилі так званої часткової мобілізації в Росії, плюс до нас підвозять зеків, це ота компанія Пригожина, їх оформлюють як ЧВК «Вагнер». Це все ми бачили, поки що такого на 100% перекидання саме на Луганщину з Херсону, ну, такого немає, але все одно це величезна купа народу, яке стріляє в наш бік, і ну, важко дійсно дається кожний метр, кожний населений пункт Луганської області, тому що ну, дійсно величезна кількість підвозиться постійно і техніки, і снарядів, і отих мобілізованих. Але все одно це не зупиняє наших військових, і з того спілкування, яке я мав з нашими солдатами, то вони однозначно кажуть, що ну краще не сидіти в окопах, не переходити в позиційну війну, тому що все одно прилітає. Для них краще все одно йти вперед. Генштаб два дні тому повідомив, що біля Креміної почалися заходи, схожі на ті, які відбувалися перед здачею Херсона. Окупанти евакуюють, ну, по суті, депортують місцеве населення. Що вам про це відомо? Чи є у людей можливість відмовитися? Куди їх відправляють? Чи дадуть повернутися потім? Ну, як такової евакуації нема насправді. Ми фіксували достатньо багато таких прикладів, коли просто примушували людей їхати з їх квартир чи з їх будинків. Це, скоріш, був такий превентивний захід для того, щоб місцеве населення десь не підказувало Збройним силам України, де знаходяться розташування і складів з боєкомплектами, і казарм з там вояками російсько-окупаційних військ, де знаходяться скупчення техніки і таке інше. Тому їх, в принципі, виселяли. А такої масової якоїсь евакуації заради безпечності людей її немає. Більше того, всередині області, там, починаючи від Старобільська, навіть дітей заганяли в школи, тобто вони не зупиняли освітній процес. Ну, скоріш за все, це робилось для того, щоб потім звинуватити Збройні Сили України в тому, що вони стріляють по своїм же жителям і тим паче по дітям. А загалом, який відсоток області зараз контролюється Україною і в якому стані ці деокуповані території? Як багато там людей?
Ну, офіційна цифра навіть від Генштабу – це біля 5%. А що стосується стану, то стан дуже жахливий, тому що деякі населені пункти вони повністю стерті, деякі суттєво розбиті, дуже багато, я навіть не говорю про адмінбудівлі, приватних будинків дуже багато критично зруйновані. А чи є можливість ще у людей зараз з окупованих районів Луганщини виїхати до України? Теоретично є така можливість через Російську Федерацію, через Балтійські країни. Це довго, це дорого, але така можливість є. І іноді люди користуються. А як люди зимуватимуть? От була інформація, що до Лисичанська завезли 14 кубів дров на все місто. Як рятуються жителі в цій ситуації? По великому рахунку, єдина можливість рятуватись від зими, від морозів – це якраз опалювати приміщення дровами. Знаєте, картина після всього того, що ми зробили в містах, після початку розвитку Луганської області, і зараз бачити біля там 9-поверхівок дрова, які люди готують для того, щоб в багатоквартирних будинках просто якось опалювати якісь пічки і обігріватись. Ну, це якраз таке картина, така, я не знаю, дуже жахлива і на якийсь апокаліпсис схожа. В принципі, люди готові виїжджати кудись далі в сільську місцевість, до знайомих, до родичів, просто в порожні будинки, які залишили власники. І більшість людей будуть, скоріш за все, в сільській місцевості проживати і там опалювати свої будинки. Тому що там більш-менш є хоча б розуміння, що є пічки і можна дровами забезпечити собі нормальну температуру. В великих містах, ну, там ситуація взагалі критична. Зараз по всій Україні аварійні відключення через вчорашні атаки Росії по енергооб'єктах. А яка ситуація з електропостачанням на Луганщині? В нас розбита Сєвєродонецька ТЕЦ, в нас пошкоджена Щастинська ТЕЦ, але вона поки що працює, там щось окупанти якось поперекидали трансформатори, і вона, ну, не так працює, як повинна була б, але все ж таки працює, напевно, там 20-40% потужності. Частково перекинули з окупованого Луганська, перекидали без підстанцій так просто, як то кажуть, по повітрю. Завели частково електроенергію в Сєвєродонець, але це все, ну, можна казати, тимчасові заходи, тому що це все робиться аби як, без станцій нормальних, без запобіжників нормальних. І як тільки прийдуть морози, люди все одно почнуть якось вмикати опалювальні пристрої, і це все почне. Ну, зрозуміло, да. Теж слід чекати відключення. Я змушений вас перервати. Ми зрозуміли, що ситуація з електропостачанням теж складна. У нас закінчився просто ефірний час. Чекаємо вас в наступних ефірах. Це був Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації.